знала погибших соседей. Антонина Ивановна, пенсионерка около 70 лет. И Оксана Воробьева, учитель начальной школы номер 4. Очень хорошо их знала, очень светлые, хорошие люди. ППЛА. Дом, одна жіночка, це Тоня Пікуль. Вона працювала на абразивному комбінаті. Дуже гарна жіночка. От. А Оксаночка Пікуль. Дуже хороша жінка. Вона класна керівниця мого внучка була. Дуже шкода, дуже жалко.